Добрий вечір, це тема дня. І сьогодні ми спробуємо розібратись, що спонукає людей на акти вандалізму. У нас в студії практикуюча психолог Олена Кітриш. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете, друзі, поставити свої запитання. Олена, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно вас бачити в нашій студії. Спасибі вам, що ви завітали до нас. А сьогодні ми разом з вами і за допомогою наших глядачів спробуємо розібрати, що спонукає людей на акти вандалізму. Після святкування Дня захисника Вітчизни в Миколаєві по вулиці Чкалова розтрошили лави та металеві урни зламали. А днем пізніше на одному з миколаївських цвинтарів виявили поваленими декілька пам'ятників. Наші колеги зі служби новин побачили це на власні очі. Давайте побачимо і ми. Ще вчора на цій лавці відпочивали жителі та гості міста. Але після сьогоднішньої ночі невідомі зробили з нею ось це. І це далеко не єдина лава у сквері, яку спіткала подібна доля. Цю картину сьогодні вранці побачив начальник управління екології Департаменту житлово-комунального господарства міської ради Володимир Корчагов. Чиновник говорить, лавки та урни поставили наприкінці 2017 року. Тепер за бюджетні кошти доведеться все це відновлювати. Орієнтовна вартість зараз підраховується остаточно, але ж майже до 30 тисяч гривень втрат бюджету. Це з виконанням робіт та з тими матеріалами, які були лавочки, сама стоїмость лавочки. Олена, в обох випадках і за зламаними лавами, і металевими урнами, і з поваленими пам'ятниками міське господарство зазнало збитків від проявів вандалізму. Будь ласка, з точки зору психології, чи уявляють і усвідомлюють собі люди, коли вони роблять такі прояви вандалізму? Так, звичайно. Вони усвідомлюють і навіть можуть підрахувати, скільки це буде коштувати державі або певній особистості. Тобто якщо вони роблять це навмисно? Навмисно. Вандалізм, пошкодження пам'ятників або елементів міської інфраструктури. Що це? Прояв банальної агресії чи несприйняття чогось нового? Ви знаєте, вандалізм – це найагресивніша форма девіантної поведінки. Це вже психологічний йде такий термін. Поведінка з правопорушенням, яка ведеться до делінквентної поведінки. Вони усвідомлюють, що за це може бути кара, навіть кримінальна. Але дуже багато мотивів, які спонукають це робити. І один з мотивів – це нажива. Раді наживи. Наприклад, якщо на цвинтарях, да, то вони що, крадуть оградки, щоб потім це здати і отримати якісь кошти. Добре, якщо крадуть оградки, а якщо ламають пам'ятники, тут немає наживи, тут просто незрозуміло що. Ви знаєте, чи зрозуміло? Ну, мотив завжди є, і навіть якщо він не усвідомлюваний, але мотив є. І вандалізм є як гра. Отримують від цього задоволення, отримують гострі відчуття, отримують адреналін. І якщо у людини чи у дитини тяжкий внутрішній психічний стан, а в першу чергу вандалізм – це людина, яка скоює вандалізм, людина з тяжким емоційним станом. Тому що якщо у нас гармонія і все гарно з психічним станом, ми не будемо трощити пам'ятники, не будемо руйнувати красу, яка є в нашому місті. Звичайно, це люди, які мають якісь відхилення, можливо, депресію, можливо, апатію. І таким чином вони також можуть отримати певну розрядку психологічну. Справа в тому, що прояви вандалізму, крім матеріальних, вони надають ще і моральні збитки. І якщо людина усвідомлена йде на такий акт вандалізму, це, напевно, треба вже замислитись або родині, або суспільству. Як ви вважаєте?
Звичайно, і виховувати потрібно з самого народження, з самого дитячого садочку дитину привчати, більше з дітками спілкуватися, тому що оцей внутрішній стан, внутрішній світ дитини, він часто залишається закритим, тому що батьки можуть виховувати дитину механічно на автопілоті, да? Одягнув, нагодував, а що там в внутрішньому світі робиться у дитини? Я вже працюю 15 років психологом, і постійно бачу цих діток і що в них всередині. І, як правило, спонукає дітей, а це за статистикою діти, яким від 11 до 13 років максимум до 25 років скоюють вандальні вчинки. В них, як правило, здебільшого це підлітки, так? Так, здебільшого це підлітки, підлітковий вандалізм. І якщо вони не знаходять підтримки в родині, вони йдуть на вулицю. На вулиці, як правило, це будуть такі ж самі підлітки з такою ж девіантною поведінкою. Вони групуються, як правило, це не одна дитина скоює чи людина, як правило, це 3-4 особи скоюють. І вони випробовують, мотиви різні, навіть можуть випробувати владу. Наскільки оперативно влада може втрутитися, чи знайдуть їх, чи не знайдуть. Отримання гострих відчуттів, отримання адреналіну. І все це також є мотивом і спонуканням на прояв вандалізму. Тобто підлітки кидають поклик владі. Виклик, так, да, виклик владі також. А ну-ка, спіймайте мене, якщо знайдете. Так, так. Ви знаєте, прояви вандалізму, вони зафіксовані ще у 455 році. І слово вандалізм походить від вандали. Вандали – це було східно-германське таке плем'я, яке нападало на Рим, грабувало. І з того часу пішло в світ такий вислів, як вандалізм. І ми бачимо, що тільки посилюється не тільки в нашій країні, а в усьому світі йде тенденція до збільшення вандалізму. І якщо нехай наша країна, вона тільки набирає обертів, да, вона ще не є такою розвиненою країною, а, наприклад, взяти найдемократичнішу країну у світі, як Америку, і взяти її статистику, то там за рік 200 тисяч людей затримують. За прояв вандалізму 200 тисяч – це дуже велика цифра, і 15 тисяч осіб за те, що палять, дуже багато палять будинки, там таким чином теж наносять шкоду особам. Повертаючись до нашої країни і до нашого міста Миколаєва, підлітки, які мешкають саме в нашому місті, і взагалі діти, тобто в першу чергу на них впливає сім'я. Так, чинники, певні чинники. Це іде в першу чергу сім'я. Дитина – це дзеркало сім'ї. Сім'я. Якщо є конфлікт у дитини в сім'ї, це вже багато говорить про те, що який стиль виховання в сім'ї. Якщо дитину гіпоопікають, да, нагодували і все відпустили, і не дивляться, чим вона займається. Такі дітки схильні до вандалізму. Якщо гіперопікають дітей, гіперопіка йде, і дитині навіть не дають дихнути, постійно контролюють кожен шажок дитини, вона вже не може стримуватися, і вона хоче проявити себе. І також ці діти схильні до девіантної поведінки. Батьки повинні розуміти, що дітям потрібно давати ту зону комфорту, щоб вони на своїх помилках вчилися. Щоб не на вулиці вони вчилися, да, руйнуючи майно держави, майно людини індивідуально, а на своїх помилках самого дитинства давати дитині право на помилку. Тому що тільки на помилках ми здобуваємо досвід, щоб не таким чином. Тоді давайте спробуємо розібратись у стилях виховання. Олена. От саме гіперопіка і гіпоопіка – от такі два стилі виховання, які впливають… Це в родині. Да. А якщо дитина йде спочатку до дитячого садочку, потім до школи, там… Конфлікт з вчителями.
конфлікт вчителями, тому що якщо в нас на першому місці будуть вміння, знання і навички, а не внутрішній стан дитини, не психічний стан дитини, не самооцінка дитини, а все ж таки, да, як в Радянському Союзі, знання, вміння і навички, головне, щоб це дитина вміла, а звертати увагу, що дитина відчуває, як вона себе почувається, який у неї психоемоційний стан, яка у неї самооцінка, втомлена вона, не втомлена, зараз потрібно задавати дітям ці питання. І в школах є виховні бесіди, де вчителі спілкуються і проводити профілактичну роботу з дітками, починаючи з першого класу, уже розповідати дітям про цінність майна, про цінність людини, про цінність індивідуалізму, індивідуальності кожної людини. Олена, будь ласка, які потрібно приймати заходи по для того, щоб попереджувати все ж таки отакі прояви вандалізму у дітей? Ну, по-перше, це виховні заходи. Виховні. Виховні бесіди. Це в родинах, в школах. А якщо бесіди не допомагають? Вони допоможуть. Якщо практикуюча психолог, ви впевнені? Да, якщо систематично проводити, ну, звичайно, є дітки з такою девіантною поведінкою, що тяжко на них вплинути, але все ж таки здаватися не потрібно і махати на дитину, що та, це в неї девіантна поведінка, і заплющувати очі не потрібно. Кожна дитина піддається психологічному впливу. Кожну дитину можна навчити і відкрити в ній отой внутрішній резерв, показати, що її поведінка деструктивна, не конструктивна, а деструктивна, і направити саме в конструктивне русло, допомагати, от як, що діти люблять, графіті, да? Розмальовувати стіни, ми бачимо, що по місту. Можна зробити таку акцію і дати дітям якусь стіну, і щоб вони... Була це акція добровільно запросити, і щоб вони могли проявити себе, самоствердитись і намалювати, зробити якийсь конкурс, щоб дітки поучаствували, не десь тайно вони малювали, да, оці узори, що їм подобаються, а таким чином спонукати дітей, хвалити дітей, більше розмовляти і хвалити, тому що якщо не хвалять дітей, а тільки карають, говорять, які вони погані, вони вже звикають до цієї поведінки. До цього я-образу, да, негативного я-образу. І вони починають відповідати цьому я-образу. І такі діти йдуть на вулицю і самостверджуються. Якщо вони в школі не можуть самоствердитись, хоча була статистика, ці дітки достатньо успішні, вони можуть навчатися, але із-за оцеї розбещеності, немає контролю сім'ї, вони починають і втрачають і успіхи в навчанні, і підпадають під вплив таких неформальних лідерів, які ведуть за собою і спонукають дітей до такого прояву вандалізму. А скажіть, будь ласка, чи є це явище, наприклад, ознакою поганого виховання? Так, виховання, в першу чергу, це виховання повинно бути батьків. Тому що дитина, вона на несвідомому рівні відображає поведінку батьків, дорослих. Дорослий для дитини є авторитет. Це якщо ми почнемо з дитячого садочку. Якщо батьки не завоювали цей авторитет саме в дитячому віці, в дошкільному віці, не є головними для дитини, тоді для дитини буде головна вулиця. І на вулиці вони шукають собі пригоди. Шукають пригоди, да. І обов'язково їх знаходять. Знаходять. Будь ласка, ви зазначили, що саме підлітки, так, більш за все вони спроможні на такі вчинки, не дуже добрі вчинки. А потім, коли вже не підлітки, коли дітям виконується, вже пішла молодь, 18, 19, 20 років, і ми бачимо, як вони йдуть такою стаєю і все ламають у себе на шляху. Якщо взяти підлітків, то тут відстає душа від тіла. Да? Вони дорослі, великі, але душа ще маленької дитини. 11-13 років все одно це ще маленька дитина, вона ще не зріла. І вона отримує гормональну бурю,
буря, вона отримує адреналін. Якщо брати уже дорослих людей, це може бути якась образа, гнів, гнівна поведінка, поведінка як помста, і вони, як правило, виконують те, завдають шкоду іншій людині, але знають, що ця шкода принесе моральний і фінансовий збиток певній людині. І от цього вони якби отримують задоволення і якби компенсують оцей гнів, таку розрядку, отримують розрядку. Тому що вони не можуть прийти і очі в очі розібратися. І через, наприклад, що вони пошкоджують? Б'ють машини, да, автомобілі, ми знаємо, що розбивають стікла в будинках, скло в будинках. Це також прояви вандалізму. Олена, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Угу, алло, добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, здравствуйте. Алло, ми чуємо вас. У меня такой вопрос, смотрите, ну вот хорошо, дети складывают, дети разные бывают, в них вкладывают, и вроде как и хорошие, и в школе, и дома, но потом, когда дети... А ми продовжуємо, так? Адже щось там зірвалось. Будь ласка, Олена. Душевна біль. Ще душевна біль. Якщо це вже 25 років, да, людині, а максимум йде до 25 років. Це душевна біль, апатія, депресія. І таким чином вона, людина отримує розрядку. Душевна біль теж спонукає до акції вандалізму? Так, так. Також душевна біль. Депресія, депресивна поведінка, апатична, вона також спонукає до проявів агресії. Тому що людина взагалі за своєю суттю, вона хижак, біологічна істота. Агресія є вродженою рисою особистості. Це вже соціум накладає певний відбиток на людину, да, певні норми, певні правила, яких повинні притримуватися діти, починаючи з дитячого садочку. Але взагалі, якщо в стані афекту, в такому збудженому стані, то людина може навіть не керувати своєю свідомістю. Вона керує на несвідомому рівні. І якщо, знаєте, є ще психологія мас, якщо це не одна людина, а як правило, це не одна людина, як правило, це 3-4 особи. І є певний лідер, ватажок, який спонукає їх, і вони виконують ці акти. Втім, за акти вандалізму передбачена карна відповідальність. Так, карна відповідальність. Чи розуміють це ті, хто здійснює такі акти? Наскільки я пам'ятаю, стаття 296, по-моєму, це хуліганство, чи 294, ну це юристи краще знають, хуліганство. І де кримінальна відповідальність, якщо це вже більш така сильніше і великий збиток несе, то навіть до 10 років ув'язнення. Наскільки я знаю, точно не буду затверджувати, але кримінальна відповідальність іде. В той час вони не думають про це. Вони, спонукання у них йдуть адреналін, почуття гострих, да, гострого відчуття, і це їх спонукає. А що буде завтра, вони подумають про це завтра. Знову до нас приєдналися глядачі. Будь ласка, алло, ви в ефірі. Алло, здравствуйте. У меня такой вопрос. Смотрите, если вот в детей вкладывают, то есть в детском саду, потом в школе, в семье, вкладывается только хорошее, доброе, почему потом в дальнейшем вот такие вот ситуации возникают? Потому что, ну, как бы, это не дети и не подростковый возраст, там, не до 15, это старше 15 лет уже такое делать. И что вот в таком возрасте, как повлиять на ребенка, на подростка, чтобы он не делал такого? И как внушить более взрослому тогда, что вандализм это все-таки плохо? Ну, починаючи, ласка, дуже Олена. Погано чути, я не все зрозуміла, не всі слова почула, але те, що я... Головне, ви почули, Олена. Так, да, так. Да. Слідкувати за своєю поведінкою. Батькам в першу чергу слідкувати за своєю поведінкою. Якщо батько приходить додому і трощить все дома, звичайно, для дитини дитячого садочка це вже є норма. І він приносить це в садочок і в соціум. Агресія – це взагалі крик душі.
це крик душі, да, агресивна поведінка. Будь тому, то дитина, будь то доросла, да, людина. Це крик душі. Я на початку ще передачі, да, сказала, що якщо гармонічний стан, спокійний, врівноважений, і мотиви у людини конструктивні, у дитини конструктивні, вона цим займатися не буде. Вплив гаджетів, да, комп'ютерних ігор, цього булінгу, конфлікти з однолітками, все це впливає на прояви агресивної поведінки. Не здаватися, спілкуватися, сідати з дитиною, але не агресивно. Не агресивно, тому що агресія породжує агресію. Ще більше. Да. От дитина щось зробила, її дома побили, в неї внутрішній стан який? Негативний. Вона також прийшла, їй потрібно цей стрес вилити, тому що це стрес. І таким чином знімають також напругу дітки і в дитячому садочку, і в школі, і вже в 25-річному віці. Тому добра поведінка до людини, тільки гуманні методи виховання, гуманні методи спілкування з людиною, все це призведе до конструктивного ладу. А скажіть, будь ласка, Олена, чи можна людину, яка дорослу людину, яка зробила акт вандалізму, переконати у неправильності дій? Так, можна переконати і потрібно переконувати, не потрібно закривати очі, тому що якщо безнаказовість, да, вона що, породжує ще більше прояви агресії. Потрібно пояснювати, показувати, які збитки отримує певна людина. Навіть якщо це емоційні збитки, це також великий ресурс. Не тільки коштовність, не тільки кошти, да? Але якщо це приносить ще й моральний збиток, психологічний збиток, і все це потрібно показувати, розповідати як метод профілактики. Якщо проводились такі дослідження, люди якого віку найчастіше проявляють агресію та здатні здійснити акт вандалізму? Представники якої соціальної групи? Ви частково говорили, що це підлітки. Якщо більш детально, Олена, будь ласка. 11-13 років, підлітки, незрілі ще дітки, називається пубертатний період. Криза, да, 11 років, ми розповідаємо про це батькам, що потрібно цей період особливо звертати увагу на своїх діток. Є криза у нас 3 років, криза 7 років, криза 11 років, і вона до 14 років проходить, з 11 до 14 років. Це такий особливий період, коли дитина формується, уже вона не дитина і ще й не доросла. І тому в цей період особливо батьки повинні стати на позицію товариша, друга і спілкуватися з дитиною на рівних, тому що головне побачити внутрішній світ дитини, запитати, що ти відчуваєш, а ким ти хочеш стати, мотивувати дитину вже до конструктивної поведінки, мотивувати стати дорослою, а що ти хочеш, а що тобі подобається, тому що оцей авторитарний стиль виховання, він не дає дитині проявити свою особистість. І якщо вона не може самоствердитися, в школі не може самоствердитися, в сім'ї вона не може самоствердитись, то, звичайно, що? Вона піде на вулицю і знайде собі пригоди. Тому, шановні батьки, звертайте увагу на своїх діток, любіть своїх діток. Кожна дитина, починаючи від народження, вона прекрасна і вона є геніальна. І головне, що потрібно нашим дітям, це підтримка і піклування, підтримка, емоції, не тільки механічні, а дійсно живі емоції, щоб дитина відчувала оце тепло, оцю любов всім своїм душею і тілом. А скажіть, будь ласка, соціальні групи, вони впливають на поведінку дітей, підлітків, людей? Якщо дорослі не в авторитеті дитини, то соціальні групи, вони впливають на дітей і вони стають такими лідерами, які ведуть за собою. Чи субкультури, прямо такі є субкультури, да. І дитина попадає в певну субкультуру, і вже вона повинна відповідати тим правилам, які є в цій субкультурі, щоб не виділятися. А правила можуть бути різні, і не завжди вони такі позитивні.
І, Олена, у нас залишається хвилина. Ще раз, якщо підбити підсумок нашої сьогоднішньої розмови, все ж таки, що спонукає людей на акти вандалізму? На першу чергу, це нажива, якщо так підбити, да? Цікавість, гормони, почуття, гострі почуття – це адреналін, випробування влади, наскільки влада наша оперативна, і чи знайдуть, і ще тримати людей в страху. Тому що, якщо цей хаос, да, лавки розтрощені, пам'ятники, звичайно, люди починають про це говорити, і якась паніка йде в місті. Страх – це сильна емоція, страх. І таким чином тримають місто в страсті. Чи можемо ми, часу не залишилось взагалі, але чи можемо ми уникнути таких проявів? Ну, уникнути, ну, треба намагатися, намагатися, але відповідати за іншу людину ми не можемо. І сказати, що ці прояви вандалізму зникнуть зовсім, ми не можемо, тому що тенденція йде до наростання і до збільшення. Особливо, якщо соціально-економічна в країні якась нестабільна ситуація, це також впливає тільки до розвитку вандалізму. Олена, спасибі, що ви розказали нам про все, що сьогодні почули наші глядачі. Часу більше немає. На все добре.